Для нас це дуже об'єднуюча пісня. А я в тому році розказала цю історію. Так, ну, взагалі-то, якщо коротко, то на цій пісні у нас всі обіймаються. Навіть незнайомі люди знайомляться і обіймаються. Я б вас теж обняла, але ви сьогодні дуже далеко. Аж фарбами. Come on.
дякую вам за те, що ви такі прекрасні.